Ура, Картата-патата в ефірі. Сьогодні в нас чудова програма про українське вино, яке визнають навіть французи. Вже середина вересня, той самий золотий сезон, коли ну вже все є. І сливи, і і облепиха, і стиглі фрукти, і виноград овочі, і все все, все. Ну і я думала, чим би вас здивувати? І запросила винороба Сергія Стаховського. Привіт, привіт. Ну насправді ти ж не винороб. Ти спортсмен, ти ну... тенесист. Зараз я і той і то. Ага, і ти вже відлітаєш у е, Францію, в Париж от прямо сьогодні. Завтра. Завтра. Е... Завтра після обіду. Ага. Ну, а, чи... да, ефір да. просто. Да. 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 Да, да. Тобто ти відлітаєш сьогодні. в Париж. Так. І, і що там буде відбуватися? Там почнеться Ролан Гарос. Це один з великих шоломів. Я угу. граю у кваліфікації, тому ну, мені потрібно бути вже сьогодні, тому що треба здати тест. Угу. І перед тим як мене випустять з готелю, треба отримати негативний результат. Так, зр ага, зр... А, ну да, в цьому є логіка. Так, тепер, щоб всі зрозуміли, Сергій Стаховський, тенесист, грав за тенісний клуб Бордо Віла Прімроуз, і взагалі не пив. І до вона ти ставився досить байдуже. І тепер ти справжній український винороб. І так ми з тобою зустрілися в картеті. потеті Так, але ну давайте. В серйозних реаліях я ще поки що на початковому рівні щодо винороба. В мене є винороб так. наші виноробні, так? Угу. а я поки що, скажімо так, ці ази тільки переймаю і вчуся, але ну. Ну, це я розумію, що це шлях, коли ти розпочинаєш будь-яку діяльність як фермер, тобі потрібні люди поруч з тобою, які будуть тобі допомагати ставати справжнім фермером або виноробом. Але як ти дійшов до такого життя? Тобто, це ж це шлях, який ти ще пройдеш, але вже є шлях, який ти пройшов до того, щоб захотіти стати виноробом. Так, ну насправді я був взірцем спорту. Я не пив. Років до 24, 2010 року. Мені алкоголь не смакує. Тобто ну, я не маю якихось там чи пиво. Ну так, твердий... алкоголь, алкоголь не смакує. Не Дивись, так. що ти кажеш, це ж ну, вино. Ну, так, <ріст> Воно але, ж дуже смачне. Але в нього я алкоголь теж. Так. І так трапилось, що в 2010 році я потрапив у Бордо. Угу. Мене запросили грати за клуб Віла Примрос. Угу. Це чемпіонат Франції команд. І я приїхав, в нас перша вечеря команда сидить десь шість гравців, uh -huh. переважно це французи і бельгійці. І прийшов директор клубу і поставив пляшку вина на стіл. Ну і мене французи питають: там, Лодра Сімон Ти будеш? Я кажу: ну, ні, ну ми ж завтра граємо. Uh -huh. Вона каже: так. І вони п'ють. Ну, uh -huh. по-перше, французи ж не дуже, дуже люблять спілкуватись е, англійською. Uh -huh. А якщо ти не п'єш вино. То мене просто забули, мене на першій вечері не було. Так пройшла перша, друга, на третю вечері я вже зламався і кажу, так, налити, дайте хоч спробувати, бо щось тут таке коїться, ви розмовляєте, обговорюєте, а я нічого не розумію. Ага. Вони налили, почали мені розказувати, що то там з правого берега, але ще воно молоде, воно має постоянно. Ну тобто вони вже почали мене затягувати. Ну, тобі хоча б було смачно. Ні. Ага. Тобто, в цьому весь сенс, що я їм кажу, так, ви круто розказуєте, але ну. Воно та воно терпке, воно мені не подобається, не знаю. але розказуйте далі. Uh -huh. Але вони не здалися, вони мені там постійно там, щось наливали, я там щось дегустував. А, там і в перший тиждень, тиждень між ними кажуть, слухай, ти розумієш, що ти граєш за клуб, який там ну, спонсорами якого являються всі гран-крю Бордо. Uh -huh. Тобто там топові виробництва вин з Бордо, там, Мутон Родшиль, Шевальблан, Коздесторнеля, Лятур, ну тобто реально yeah. такі. Епох... Це ціла система. Да. А я того не. Ну, я, якщо. Вони мені кажуть ті назви. Зараз я розумію, про що вони казали. Да. А тоді мені, ну що ш... а що це таке? Ось. І потім додали, що, в принципі, півтори тисячі мемберів клубу з двох з половиною це безпосередньо винороби, люди пов'язані з винним... винною індустрією, негосіянти. Ну і я реально мене просто якось взяли так і в меку вина, да? Бордоського поклали. Uh -huh. І звісно. Я закохався, я не закохався в вино, я закохався в культуру. Культуру винопиття, а культуру виноробства трохи згодом, тому що я почав відвідувати різні шатовних, і вони мені показували, як вони працюють з вином, як вони працюють з виноградом, як вони намагаються бути креативними. Там витримка, витримка в бетоні, там барики. Ну реально показали мені, як вони до цього ставляться. І я закохався саме в, в процес. Так, в uh -huh. процес і в культуру, як вони п'ють. Так, для них там. Найкраща пляшка вина — це йде на стіл, коли прийшли друзі, щоб всі скуштували, щоб було щоб про що поговорити, обговорити. І це реально круто. І воно мене затягувало потихеньку. Це про культуру, не про напивання. Так. Ні, да? Це про культуру. Я, я насправді і зараз п'ю там максимум там, келих, можна може трохи угу. ну, більше келих, але келих вина для мене це максимум. Ну я не можу пити більше. Угу. Слухай, ну твоє ж вино, воно таке, нібито українське вино, але з французьким присмаком. Ні, це ну так. Насправді зараз маємо е, такі нотки Франції, тому що ми привезли барики е, безпосередньо з Франції. А угу. все було так дуже знаєте, цікаво. Ми спочатку. Я планував зайнятися цим проєктом, коли закінчу грати, угу. але на жаль, не встиг закінчити. Проєкт вже треба було починати, бо він вже. Чому, на жаль, дуже... це ж круто. Дивись, у тебе паралельно, дві такі абсолютно різні роботи. Так, але якщо ти хочеш бути професіоналом, то так. треба робити одну справу і робити її добре. Угу. А якщо ти вже робиш дві, то це вже компроміси на одній і на другій стороні. Тому я кажу, на жаль, що хотілося б, щоб воно йшло поступово, але вже треба якось зараз викручуватись і робити і одну і другу справу одночасно. І коли ти плануєш закінчувати і стати вже повністю виноробом? Ну, ви знаєте, якщо чесно, планував там Олімпіаду цього року, а uh -huh. її перенесли наступний рік. Uh -huh. Потім собі сказав, ну можливо, умблдон цього року. Його відмінили. Ну зараз я просто не хочу бути заручником пандемії і закінчити через те, що пандемія ось вона є, і uh -huh. я через це закінчу. Я хочу дограти, коли, коли я захочу дограти. Uh -huh. Але ну поки що нам навіть там матчі за збірну теж перенесли на рік. Тобто ну я не можу сказати, що я ще буду грати і рік, але я буду намагатися. А чудово! Так, в гостях сьогодні в нас Сергій Стаховський, він тенесист і винороб. Залишайтесь, будь ласка, з нами на Радіо НВ. Дуже швидко ми повернемося до вас. Ми знову на Радіо НВ. В гості до мене завітав Сергій Стаховський, український тенесист. Ти ж український тенесист так. і український винороб. Який от зараз відлітає вже у Францію, але зараз він з нами і в мене дуже багато питань. Сергію, от скажи, будь ласка, для України такий дуже маленький, приємний момент, бо нам є чим пишатися. Французи оцінили наше українське вино, і зараз у французькому музеї вина, окрім шабо, якому 20 років, є дві пляшки молодого українського виноробника Стаховський Вайн. Так, ну а ще... як це? Чекай, як це сталося? Е, ну, ти, ти типу наполовину француз і тому non. в тебе є якийсь карт-бланш там. Це було круто, але на жаль ні. Ні, розкажи детальніше про цей момент з музеєм. Як саме от, твоє вино туди потрапило? Ну, е, насправді наше вино воно вино Закарпаття. Uh -huh. тобто, наші виноградники вони в селі Мужієв знаходяться. Uh -huh. Пляшку виробляє е, гостомель. Але, на жаль, решту ми купляємо за кордоном. Корку ну, ти маєш на увазі? Корку, етикетку mm -hmm. і капсулу. Ну, це мені здається дуже часто українські такі гарні вина вони складаються із неукраїнської корки. поки що. Ну, корок так. він, в принципі, у світі купляється увесь в Португалії. А mm -hmm. це нормально. Але етикетка і капсула, на жаль, теж з Франції, тому що ну, наш. Наш ринок він не настільки розвинутий чи настільки великий для того, щоб тут був, скажімо так, великий якийсь вибір. Добре, прагнемо, але головне, що ви пляшці, так і це а, вироблено на Закарпатті. можливо. Так. Його. і дизайнер. Це мій друг Алексій Саторет, Він француз. Він живе в Бордо. Його дідусь там грав у теніс, колись дуже давно він був дизайнер етикетки. Дизайнер етикетки. Тобто є він... спеціальні люди, які роблять дизайн для винних етикеток. Так. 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 Але він графічний дизайнер так. при цьому. Він mm -hmm. і фотограф, і графічний дизайнер, і він робить етикетки. Наша етикетка не перша. А, і він народився на Шато. Тобто він, він, він з Бордо, він має дуже гарні контакти, він знає всіх. Ну і плюс ще й я граю 10 років за цей клуб, тобто я там теж трошки обріз. І сталося так, що він а, а, знав а, він знає людину, яка є безпосередньо володарем крамниці ресторану в музеї. Вона. Ось, а з. Директором вона нас, скажімо так, познайомили тут українські журналісти. Він його знав, але він хотів, щоб це йшло прямо з України. Тобто ми познайомили... Директором музею вона так, uh -huh. Філіп Масоль. І він домовився про дегустацію. Ми прийшли, ми пройшли крамницю. Тобто, там насправді Україна, на жаль, тоді це був січень місяць. Не знаю, uh -huh. може, змінилося, але не думаю. Україна була представлена однією позицією: це Шабо 2013 року. Там Гран резерв з одного барику розлити таке. А, і ми прийшли з нашим вином ось, і з трьома позиціями: да? Мерло, Трамінер і Сапераві. І два з цих вина їм сподобались, і вони хочуть його продавати і бачити в своїй крамниці. Це сапераві і Трамінер. А, мерло вони сказали, що Мерло гарне, але для Бордо, і я розумію, Бордо це, ну, це домінанта Мерло. Для них їм дуже важко знайти зробити мерло в Україні, щоб їм воно не теж що сподобалося, щоб, Зайшло. воно було та, щоб воно було таке важке, структуроване, глибоке, повнотіле. Це ну, це, це не про нас, ми їм набагато легше. Ось. І ну, таким чином, насправді, була, там, можна сказати, комісія, да, Сомельє, директор ресторану, і вони. Куштували, і вони сказали, що нам дуже подобається, нам подобається дизайн, нам подобається те, що в пляжці. Вони сказали, що у них в крамниці продається 12 різних виробників сапераві, тому що в музеї розказують про те, що вино, воно було започатковане у Грузії. ну, Доказано, ну, вони так кажуть, угу. що перші знаходи, знахідки були з Грузії. Ось Тому вони дуже багато грузинських вин. В них 12 Сапераві, але вони скоштували наші і сказали, що такого сапераві вони ще не пили. Тому що uh -huh. ну, воно має закарпатський такий а, тендітний надих, тому що uh -huh. воно легше, воно набагато питкіше, аніж класичні саперави, які великі, дуже широкі і важкі вина. Ось, Тому, ну, звісно, я був дуже, дуже радий, бо це, в принципі, той самий продукт, що продається в Україні. Він йде на експорт. Тобто там немає ніякої різниці, немає ніяких там спеціальних ліній. да, У нас всього три вина, які всі одинакові. Немає ніяких спеціальних підходів до кожного, до кожного uh -huh. вина, чи до, там, до експортного вина буде інший підхід. Тому для мене, ну це мабуть, теж якщо чесно, це ну це дуже велика честь, я б сказав, і реально так з першого разу туди залетіти, ну це. Дуже круто ну так виходить, якась допомога була з того, щоб з приводу щоб ну познайомити, так. але далі кожен за себе і ніхто не буде продавати там ті вина, да і купляти ті вини, які потім буде важко продавати або рекомендувати. Ні, вони в них реально є це системи. крутий результат. Да. Для мене ну я перенував дуже серйозно, якщо чесно. Я там, коли ми вийшли з я так присів, просто ну, подихати із повітрям, бо ну, Одне, коли ти все життя граєш на корті ти щось там граєш, ти приймаєш участь у процесі. А коли ти просто сидиш і хтось судить твою роботу, ну, чи твою, ага. чи твої команди, то, то зовсім, зовсім по-іншому сприймаєш речі. А, але з іншого боку, знаєш, це таке цікаве поєднання. От я думаю, знаєш, бути спортсменом, це е, прагнути перемоги. Тобто, це таке постійне удосконалення. В принципі, це дуже схожа історія і про вино. Тобто, щ... кожен рік буває вдалий, буває невдалий, так само, як і в спорті, бувають різні роки, різний стан, е, різна погода, яка також впливає, особливо на твій спорт. Ну, дуже багато е, складових, які дуже схожі, до речі, до е, створення вина. Ну, як Мені здається, я колись була спортсменом, і, е, е, і для мене це, звичайно, такі е, перемога має завжди такий дуже класний присмак. І для мене, звичайно, це присмак вина. Бо я коли приходжу, в мене якийсь вдалий був день на роботі, і щось там вдалося. Я дуже люблю прийти додому і відкрити пляшечку вина, знаєш, трошки випити з чоловіком. Або навіть якщо невдалий день, і думаєш, треба трошки видихнути. І відпочити, тобто, привід е, пити вино можна знайти Знаю. завжди так. В гості до мене сьогодні завітав Сергій Стаховський. Вина якого продаються вже у Франції, але він наш український тенесист, український винороб. А я хочу вам нагадати, що мої рецепти із додаванням вина із вином і під вино можна знайти в моєму блозі на сайті НВ. Залишайтесь, будь ласка, з нами. Ми дуже скоро повернемося до вас. Вітаю всіх на радіо НВ. Я Даша Малахова. В ефірі Карта та Патета в гості до мене завітав український та винороб. Винороб Сергій Стаховський, привіт ще mm. раз. Я дуже рада тебе бачити. Е, і я е, знаєш, відчуваю, коли от іноді до мене в студію приходять люди, які прямо знаєш, вони розриваються від об'єму справ, які вони роблять. Ми коли з тобою стояли там при вході, коли ти тільки прийшов в студію, ти сказав, що ти із тренування і їдеш на тренування. Тобто в твоєму житті постійно присутні вино і спорт. От фактично, що ще є, чи оце ти ще Це вино, вино. Ну, тобто, да, з роботи на роботу. А з роботи на роботу, слухай, ти почав дуже цікаву історію стосовно от, етикеток. Оскільки, знаєш, для українця вино це абсолютно щось нове. І ми не зовсім ми тільки звикаємо до культури вина і дуже часто обираємо вино за етикеткою. Оскільки ну, не всі вміють читати французькою, або іспанською, або навіть англійською, і ти просто обираєш так те, що для тебе таке приємніше на, на сприйняття візуальне. Але ти мені сказав в перерві, що етикетки в тебе є для України, і так. де продаються твої пляшки з твоїми винами, мені треба знати, і є інші етикетки, які йдуть на експорт. Чому різні етикетки? Ну, бо, по-перше, французи вони вважають, що етикетка має бути серйозною. Uh -huh. Так, вона буде правильною. І якщо етикетка не серйозна з їх точки погляду, то й вино не серйозне. Uh -huh. А на наших етикетках, коли Алексіс розробляв дизайн, ми змогли, скажімо так, проштовхнути тільки дизайн білого вина, що він залишився незмінним. Тому що, ну, по-перше, він реально дуже гарний. А по-друге, Скажімо так, в нас 2018 року білого вона, Трамінеру, його там тільки 10 тисяч. Да? Тобто, ну, було, не було, 10 тисяч пляшок. 10 000 пляшок uh -huh. так. Не було такого, знаєте, пресу на це. Але червоне нам довелося змінити. Ну, нам порадили, так, маркетологи в Україні, що треба якось а, зробити якусь паралель зі спортом, паралель з особистістю, яка стоїть за проектом uh -huh. і так далі. І так далі. А, коли ми починали все це, то звісно я сполягався на людей, тому що ми не знали тоді ще що ми потрапимо в структуру бюровин. Да? Петро оружий, привіт. Да, Петя, Привіт! Ось це е... ми гудвайну привіт да. передаємо. Е, е, тому ми робили кроки, ну ми йшли з нуля. Тобто mm -hmm. ми намагалися зробити якось е, так, щоб клієнт чи споживач він взяв. Пляшку з полиці, да, і просто щоб хоча подивитися. Да. Щоб він подивився, щоб йому було цікаво. Тому на нашій етикетці в Україні там є силует чудака, який подає подачу. Да. Ну, У нас... Це ти. Ну, да. <рес> Чудак, це ти. <рес> в нас червоно називається Ace, що в, перевод... ну, в тенісі означає подача на виліт. Угу. Ось. Тому там є такий гравюра людини, що подає. Угу. Ось. Але коли ми приїхали в Бордо на дегустацію вин, то сидів володарі крамниці, сомельє, Дегустатор, і вийшло так, що коли вони спитали, що будемо починати? А в мене було в торбі там три пляшки. Я вимаю біле і кажу, з білого, але треба його охолодити. І дегустатор, дегустатор Сомельє, дівчина в неголовній сомельє, вона бере і каже: О, жулієтікет! Ну, в перекладі це красива етикетка, да? І пішла. І Алексіс я бачив, як йому було приємно, що він же зробив. Він зараз бам бам вона повертається і каже, добре, а що у вас ще є? Ну, я виймаю дві червоних, так? І вона сидить напротив мене біля мене Алексіс, і вона починає писати в айпаді щось пише. Uh -huh. Ну, Я французьку розумію, трохи спілкуюсь, але ну, що вона пише, і не... uh -huh. але я бачу, що він нервує, і він починає казати: «Ні-ні-ні, чекайте, то етикетка тільки для України, бо там специфічний ринок, там uh -huh. треба було щось придумати. Uh -huh. Але для Європи в нас інакша етикетка. Він показує європейську етикетку, яку він зробив. Це був це версія, за має прийти, і він її показує. І вона так ото все, знаєте, так витерла да, і почали дегустувати. Тобто для них це реально принципово. Вони не для тобто них... біле вино могло бути таке everyday і більш таке демократичне за етикеткою а червоне мало бути. Строгими красивим? ні, в нас в принципі і червоне воно мінімал, такий модерний мінімал, так угу. але він є правильним. Тобто там є витримана лінія, там все правильно та етікеці. Вау а в українській версії там є. Я ж кажу, якийсь чудак, якийсь подає подачу, але і... в білому цей чудак також є. Ні, чи немає, немає а -а. я ж кажу. Тобто, біле, ми мог я. Я проштовхнув. Я сказав, що ця етикетка мені дуже подобається. Угу. Я її не буду змінювати навіть, якщо воно не буде продаватись. Тобто тепер в Європі класичні такі більш етикетки. А в Україні Ні, вони, з чудаком. Наша, наша етикетка е, в Європу вона дуже подібна на етикетку, яка є в білому вині. Так, в uh -huh. нас просто біле воно, воно вирізане. Етикетка, вона вирізана, і ти бачиш в пляшку. Так? Uh -huh. Це просто літера W, що в, в тайніці, там означає win, да? uh -huh. просто W. Чи, там, хто що може бачити, я не знаю, там white wine. Uh -huh. да? Хтось каже, що це Chain Hotels, uh, W' Hotels. Uh -huh. Хтось каже, Umblдоwn. Тобто, ну, кожен бачить якусь свою асоціацію, але. Дизайн, який є в білому, він витриманий і в експортній етикетці червоного. Але настала проблема, прийшла пандемія. Так. Через те, що перший тираж в нас був українського, української етикетки, ми його розлили, зробили етикетку, а чекали на етикетку експортну. А, під час пандемії ну, Парламент Франції чи я не знаю, там, не. уряд Франції. Вони е, з ринку забрали увесь папір у всіх тиражів, видавательств. Ну, тобто, всі, всі, хто працює з папером, вони його забрали для вироби масок. Угу. І тому в нас такий. Раптом був чотири місяці дилей на виробу нашої етикетки. Uh -huh. так? Боже, і... як це все впливає, да не тільки да. на і тому... Олімпійські ігри, а навіть uh -huh. і на виноробство. І тому ми реально ну у нас ми тільки зараз її отримали, uh -huh. ми її зараз маємо розліпити, і тільки в кінці наприкінці цього місяця ми робимо експорт і вже будемо відводити до Бордо. Тобто, фактично, я сподіваюся, що десь наприкінці жовтня, мабуть, ми вже будемо в Бордо, в музей. вина. Так чудово про серйозне ставлення не тільки до вина, а ще й до етикеток. Про культуру вина, про виноробство українського винороба в реаліях французьких етикеток. Ми сьогодні розмовляємо з Сергієм Стаховським, який є спортсменом, неймовірно цікавим співрозмовником. Залишайтесь, будь ласка, з нами на радіо НВ. Ми дуже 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 скоро повернемося і знову будемо говорити. Говорити про вино. Юху! Ми знову на Радіо НВ говоримо із Сергієм Стаховським, із тенесистом і виноробом про реалії українського виноробства. Вино твоє виробляється на Закарпатті так. Як ти обирав виноград? Бо це ж не один рік також. Це ж ціла така процедура. Це дуже знову ж таки схоже на спорт. Дуже схоже на да, спорт. Де ти тренуєшся, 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 готуєшся, а потім бац, і тобі в басейн наливають воду. Ну, Це як жарт туди з одного, я знаю, він криміновано. Але насправді так. але Якщо чесно, то щастить просто. Ну, по-перше, я ніколи не думав, що буду робити вино. це факт. В Тесті він займається підприємництвом в Закарпатській області. І... А, сім'я. Mm. Ось воно. І йому заважали пляшки, які я замовляв в Бордо у гаражі, бо вже не було куди складати. І він каже: слухай, ну ось там візьми виноградники, там закінчиш кар'єру, будеш робити вино. Це в оренді. В мене в оренді 23 з копійками гектарів виноградників. А, і ну знаєте, чесно, приїхав. Ми порахували там математично, воно виглядало що якщо ми будемо просто збирати врожай та трохи покращувати е, наше ставлення до виноградників. То воно там не буде дуже дорого коштувати. Да? Ми просто будемо продавати винматеріал а, виробникам, да? але буде тобто будемо... виноградники вже були. Да, виноградники були. Це було це, це велике було підприємство, десь приблизно 180 гектарів виноградників в них було. І просто я взяв в оренду а, на 35 років. Тоді а, uh -huh. виноградники, ось а, 23 гектари. Ти фактично став тренером виноградників? No. Так мене ще не називали. Ось. І в цьому сенсі, в цьому напрямку, ми почали рухатись. І, якщо чесно, я перший раз коли приїхав, просто подивився. Мені, по-перше, дуже сподобалося те, що я побачив. Природа, да? Природа. Mm -hmm. Закарпатська область, вона реально неймовірно гарна. Да. Треба, звісно, її І мікроклімати, все це ну, варто. Якщо про мікроклімати, я ж французам починаю розказати, ми, з нас починаються ми. Реально перший пагор Карпат да. з нас Карпати починаються угу. перед нами дунайська нежина. Тобто, ну мікроклімат ідеальний, так ми там захищені від холодних вітрів, так. ми захищені від теплого теплої кишенці такі. Так. Да. Тобто, ну можна розказати при тому, що в нас єдина в Україні там 800 метрів від нас, да, в впер... єдина в Україні золотовидобувнича видобзолото видобувнича шахта. Угу. Ну тобто, якщо виноградники не підуть, то ми просто почнемо говорити. Тобто твій десь тебе надихнув на створення нового проєкту, виходить так? Так. Неймовірно, це класно. Я знаєш, хотіла сказати, що так от в житті дуже часто відбувається, що люди, які такі Працездатні, які дуже багато працюють, бо спортсмени це люди. В мене чоловік також спортсмен. Я знаю, це люди, які постійно тренуються і вони підвищують постійно свій рівень. Неважливо не в чому вони мають досягати постійно нових якихось висот. І е, от е, я думаю, що ця працездатність вона в виноробстві також е, дуже важлива. Дуже багато всього відбувається в світі, і звичайно є речі сьогодні. Які важко сприймати, ну об'єктивно, наше життя воно пов'язано зараз з пандемією, і змінює наші плани, і дуже серйозно змінює. От в твоєму випадку, і в одній професії вони змінюються, і в іншому твоєму втіленні себе також. Але все ж таки, от, от такі процедури, як виноробство, вони допомагають тобі об'єднатися з природою і робити щось просто ручками, да обрати етикетки, обирати пляшки. Думати про вино. І це такі процедури, які не швидкі, не те, щоб там взяти гроші, перерахувати, щось придбати, щось продати, да? а це крафтова робота. Яке твоє ставлення до того ти зараз бачиш і як українські винороби, і як французькі працюють? От яка, яку різницю ти відчуваєш? Мабуть, є щось, що ти от бачиш, така дуже риса, яка відрізняє. Є в тебе щось таке, що ти помічаєш? Ну, якщо чесно, то і наші винороби французькі вони всі ставляться до вина дуже правильно. Тут немає такої великої різниці, бо всі, хто роблять вином, вони розуміють, це живий процес. Тобто, те, що ми заливаємо в пляшку, це живий організм, який сам еволює, і він з часом буде відкриватись, покращуватись. Ми ми так вважаємо і сподіваємося, що він буде покращуватись там до 10 років. Так фактично довіряйтесь рідині. Uh, так, ну якщо чесно, ми зробили зі свого боку максимум для того, щоб це воно розвивалося в пляжці. А uh, єдине, що звісно є великою різницею, це, по-перше, споживач, і по-друге, можливості. Так, якщо ми там порівнюємо Францію, ну ми маємо робити там сторіччя традицій, так, сторіччя інвестицій в вино вони постійно розвивалися, вони постійно рухались вперед. в нас цих традицій, на жаль, там в радянські часи їх зруйнували і все починалося відновлюватися з нуля. І це дуже важко, тобто, ну якщо в них в них вже 200 років є, скажімо так, досі до хедап старт. Uh, так uh -huh. тому це важко, але я вважаю, що ми маємо потенціал, тому що ми маємо теруар, які цікаві. Ми маємо людей, які це роблять з любов'ю. І це головне, тому що ну я ж кажу, французи, в них немає поганого вина. Вони будуть пити все, бо їм цікаво. Вони, вони розуміють, що кожен, хто робить вино... шанс. Так, він, він робить працю. Він робить працю. Можливо, їм подобається, але чи ні, але він її робить. Він її робить з любов'ю, і вони до цього ставляться з повагою. Тому вони дуже раді дегустують вина з інших регіонів, інших країн. Їм цікаво щось нове, тому що вони знають, що це, що це, що це, їм цікаво, щось нове. І через те я вважаю, що в Україні йдуть правильним шляхом, у нас є, звісно, ще велика прірва, скажімо так, в культурі винопиття. Люди не звикли вино. Чи правильно чи неправильно, але пити вино не твердий алкоголь, угу. а щось більш, скажімо так, не гризти горілку, а насолоджуватися, насолоджуватися вином. Так? продовжувати своє життя. Через скільки це. коштує пляшка, вина, яку ти виробляєш, де можна придбати її? Продаємося. Ми в Гудвайні, та безпосередньо в мегамаркеті. Ну і в ресторанах, і в готелях. Тобто, ми можна, йшли. Запитувати. можна запитувати Стаховський Вайн. Угу. Скільки вані... коштує пляшка? В Гудвайні пляшка коштує 289 гривень. Фантастика. А ще в онлайні продаємось. Можна замовляти онлайн онлайн. Це на твоєму сайті так. Стаховський. Стаховський Вайнс. Так. Чудово, Стаховський Вайнс. Ви собі зараз замовляєте вино. Ми залишаємо вас на декілька хвилин. Повертаємося, і ще в нас є трошки програми поговорити про українське вино з українським тенесистом. В гостях в мене Сергій Стаховський Залишайтеся з нами. Далі в нас чудова сьогодні програма. В середу зранку говоримо про українське вино, що може бути кращим. В гості до мене завітав красивий, симпатичний, талановитий, дуже працездатний Сергій Стаховський. Е, я рада бачити тебе, тому що е, в мене є такі два моменти про українське вино. По-перше, для мене українське вино це все ж таки е, такий е, е, альтернативне вино, скажу так, бо це. Як новий світ, це люди дуже закохані в вино, які намагаються зробити щось нове. Та якщо ми говоримо там про Францію, Італію, це якісь речі, які вже дуже... Культурні, класичні, вони вже пов'язані з тим, що робили їх батьки, бо дуже часто це такі сімейні проєкти, де вони вже обмежені тими смаками, які були раніше, розумієш про що я. А от в Україні ти починаєш з нуля. тобто ти можеш роб... В тебе немає відповідальності, да, відповідати якомусь, пробачте за тавтологію, але відповідати якомусь смаку. Тобто ти, що хочеш, ти і робиш. І в етикетках, в принципі, і у вині. Тобто ти розпочинаєш щось абсолютно нове, так само як і в принципі в українському спорті, оскільки в е, Україні всього 30 років, і це таке кож абсолютно нова історія, це нова школа, це абсолютно нові досягнення, і ми такі стоїмо, кожен в своїй сфері на етапі чогось ну абсолютно нового. Ми всі піонери, фактично. Погако так. І яке от в тебе ставлення стосовно вина? І стосовно спорту в Україні. Бо знаєш, ну в тебе дві різні професії. дуже, дуже цікаво, твої спостереження на цю тему. Ну, е якщо брати зі сторони вина, то через те, що я був е у системі чи по познайомся з вином в саме у Франції, в бордо у старовинних, скажімо так, стародавніх традиціях, то наше вино ми намагаємося робити в таких же традиціях. Тобто ми намагаємося робити чесний продукт з нашого винограду без. Добавок, ми, ми робимо скажімо, можна сказати, навіть старою технологією, так барики, що ми привезли з Франції безпосередньо з виноробства, але це не натуральне вино. Це ну добре, це не ну, біодинаміка. Да. Так, це ну а ось це трендове. Вже це новий да. напрямок. Це коли люди можуть реально робити те, що їм те, що вони хочуть, да. і воно може смакувати як завгодно, так, да. але це біодинаміка. Це вже. Uh -huh. Це вже трошки інше, і до цього насправді я поки що не, ну, я не стоїть душа. Тобто, ти виробляєш вино за класичним так. французьким методом. Так. Отак. І витримуємо його у французьких діжках, які приїхали до нас там з топового шато. Угу. Так? Це одно і двовінтажні, це вже другий рік, що вони приїхали, і ми маємо там контракт. Тобто наші 5 років будемо теж пробувати українську, французьку діжку угу. нову новий барік. З Україною маємо тут певні інтересні цікаві проєкти. Тобто, ну будемо розвиватись. А діжка має бути нова чи ні? От винна. Бо з віскі там дуже цікава історія. Знаєш, вони американські діжки, які приїжджають в Шотландію. А от як з французькими? Ну, вони теж приїжджають в Шотландію. Просто різниця в тому, що. В Шотландію у Францію. Ну, ні, французькі діжки теж їдуть в Шотландію на віскі, на витримку віскі. Так, бордо діжки їдуть в коняк на витримку коньяку. Вау, і навпаки, коні але діжки, які приїжджають в Україну з Франції. Вони нові? Чи вони вже були там в шато? Десь це з в нас ще поки що з шато. Угу. Вони одної двовінтажеві. Тобто в них був налит один вінтаж і два вінтажі. відповідно. Угу. діжки витримують там до французьких варіантів, до 4-5 вінтажів. Але французький варіант це витримка 20-22 місяці. Uh -huh. так, то, а потім ну, опалюють і знову ні, чи не вже? Потім їх просто вичищають, тобто uh -huh. опалення не змінюється. Uh -huh. І ну, те, що бачимо ми, ми, в принципі, зробили дуже правильно, якщо знову знаєш, такі, тик тикнули пальцем, і нам, нам, нам вийшло, тому що ну, закарпатський регіон він є такий середній континентальний клімат, тобто теплий, але не гарячий. Тому наше вино воно не є таким потужним. І щоб ну, воювати з діжкою, треба мати трошки більше. Тіла для себе, тому наше вино через те, що в нас діжка вже одну і та одну, ж Ми змогли зловити її в правильний момент. Нам це було легше зробити. Якщо... Ох ти і визунчик. да. Якщо чесно, да, є навіть таке. з діжками. Да, є таке. Ось тому і, е... і тесть, і, і діжки, все і тобі. Дружина, і да, дружини, і діти, все. І діти, все тобі, все боже, яке щастя. Є таке. Я не... Блін, ну це, це, це класно, це дуже класно. Але як справи в українському спорті, оскільки граєш ти не за український клуб? Ну я виступаю за Україну. чекайте, угу. те, що я граю за збірну України вже на протязі тарадамтарадам, десь 14-15 років. Wow. І пропустив мені з десь тільки один матч. А, звісно, хотілося б більше для українського спорту а у всіх напрямках. Uh, звісно, якісь тенденції позитивні вони є, але вони дуже повільні і вони дуже дуже маленькі. Uh, для мене, ну, те, що я бачу за кордону, бо я прожив, uh, якщо б не, не поїхав за кордон, я б ніколи не став професійним тенісистом і я б не результатів. Досяг, досяг ресурсу як... б не вистачило. Так, да, тому що, ну, це, по-перше, в Україні дуже дорого, і по-друге, немає, скажімо так, системного підходу. А системного підходу немає через те, що державі спорт не цікавий. І ось цьому, кожен за себе. Да, і в цьому, в принципі, дуже важко, тому що теніс це дорогий вид спорту. Безумовно, це нелегкий і дуже важкий шлях для кожного гравця, як емоційний, так і фізичний. Тому що ти можеш бути суперталантом, але 18 років в тебе буде якась травма, і це може реально поставити якийсь хрест на твоїй кар'єрі. Тобто, це важкий напрямок, але те, що я бачу за кордоном і. Ну, без підтримки держави, ну, в принципі, будь-який спорт не має шансів у спорті високих досягнень. Це, скоріш за все, такі, а, скажімо так, екстраординарні спортсмени угу. з неймовірним потужним характером і талантом, які, і трошки везіння. І трошки як тебе. везіння так, які мають змогу навіть в всіх умовах чогось досягати. Це скоріше, ну, а, не завдяки. А, а навпаки, а навпаки да. вони вони виходять. Я дуже рада, що в тебе так все відбувається, що ти щасливчик, що тобі вез, везунчик, що тобі везе, але все ж таки я думаю, що це неймовірно наполеглива робота. І я бажаю тобі тільки щастя, ми все прорекламували, Стаховський Вайн, заходимо, купуємо пляшки вина, п'ємо, насолоджуємося, прослуховуємо наш ефір ще в підкастах, проводимо час разом із Сергієм. Стаховським українським тенесистом і тепер виноробом. Залишайтесь, будь ласка, на радіо НВ. А ми почуємося дуже скоро через тиждень. Папа, -па, дякую тобі. Обачень, дякую.